Ситуацію в Херсоні зараз обговоримо з Олегом Батуріним, журналістом. Нещодавно йому теж вдалося самотужки виїхати з міста. Колего, вітаю. Добрий день. Скажіть, будь ласка, чи підтримуєте ви зараз зв'язок з Херсоном? Яка там ситуація? От буквально напередодні з'явилася інформація, що зв'язку, власне, там і немає. Проблеми з інтернетом і мобільним зв'язком. Це правда? Так, останнім часом в Херсонській області проблеми великі зі зв'язком. Мобільного інтернету практично немає, тобто відправити якусь навіть маленьку фотографію неможливо, вона доходить кілька днів. Перебої є з мобільним зв'язком, з деякими населеними пунктами в різних районах області немає взагалі жодного зв'язку, і люди не можуть дзвонитися до своїх рідних, це правда. Ну, а скажіть, будь ласка, а яку політику нав'язують місцевим окупанти? Вони нав'язують співпрацю з ними. Вони створюють такі умови, щоб люди були або змушені погоджуватися брати їхню так звану гуманітарку, іти працювати на відкритій, так би мовити, вакансії в поліції їхній, в органах влади, в школах, в дитсадках. Причому для того, щоб працювати в усіх цих так званих установах, не потребується жодного досвіду роботи. Він бажаний, але він не є ключовим. І взагалі, судячи з тих навіть людей, яких вони вже набрали, то, наприклад, в поліції працюють наркомани або люди, яких притягували до адміністративної, навіть кримінальної відповідальності за збут наркотиків або викрадення, крадіжки якісь. І так само в закладах освіти так само працюють люди, які були судимі за корупційні правопорушення або що. Примушують людей до цього. Ну так, таку картину ми вже бачили в так званих ЛНР-ДНР, там чи то якийсь крадій, там, чи то якийсь педофіл отримає посаду. Ну а скажіть, будь ласка, а ну нормальні, умовно нормальні люди серед таких є? І якщо так, то що, на вашу думку, ними рухає? Що їх мотивує? Якась ідеологічна прив'язаність чи культурна прив'язаність до Росії? Чи, можливо, відчай, що Україна їх покинула? От мер Херсона, і ми це знаємо, мер Херсона Ігор Колихаєв звернувся до Офісу Президента, і він попросив офіційної заяви від української влади, що Україна бореться за свій український Херсон, бо вважає, що містяни можуть розчаруватися у владі. Які настрої зараз панують серед людей? Ще одне запитання. Що стосується тих людей, які приходять працювати на ті чи інші посади у окупантів, то там здебільшого люди, які все життя мріяли про те, щоб керувати. Тобто, щоб стати керівником і просто керувати. Вони нічого не вміють, крім того, щоб керувати так, як вони це бачать. Так, вони зараз активно говорять про те, що вони все життя мріяли про прихід Руського міра і так далі, і так далі. Тобто серед цих людей я не бачу якихось, ну є серед них окремі фахівці, які погодилися працювати з колаборантами, але здебільшого це люди якісь абсолютно випадкові. Що стосується настроїв людей, то колаборантів, зрадників, тих, хто готовий співпрацювати з окупантами, їх насправді небагато. І ми бачимо по багатьом громадам Херсонської області, що у росіян просто немає кого поставити, навіть наглядачами за цими громадами. Тобто у них немає ресурсу для того, щоб одразу заповнити весь адміністративний штат на Херсонщині. Тому вони змушені шукати людей з числа місцевих колаборантів. І або примусово, або ідеологічно підкованих, вже готових людей вже переманювати. Але настрої людей абсолютно проукраїнські, більшість людей проукраїнські. І просто є частина людей, які змушені з відвіччю від того, що в них просто немає продуктів, приймати ту ж гуманітарну допомогу. Тобто не йти на співпрацю,
співпрацю, не йти на якісь керівні посади з окупантами, але погоджуватися принаймні от на ті правила гри, які вони створили в умовах окупації. Пане Олеже, а скажіть, будь ласка, окупанти зараз уже відмовилися від ідеї провести референдум? Чи, може, саме настрої місцевих не дозволяють їм це зробити? Я думаю, що настрої місцевих поламали їм плани. І було очевидно, що окупанти якось змінили свої плани просто на ходу, перевзуваються на ходу. Очевидно, що вони мали намір провести щось подібне до референдуму, але навіть якщо дивитися на їхні заяви, от протягом місяця, навіть останнього, вони постійно змінювалися такі основні меседжі. Я дуже добре пам'ятаю, як всередині приблизно квітня вони говорили про Херсонську область як про Північний Крим або про Єпоталію. Зараз вони вже говорять, що ніякого приєднання до Криму не буде, взагалі це абсолютно різні речі. І як ми чули вчора, здається, місцевий колаборант Кирило Стримоусов заявив про те, що вони просто, ну, ніякого референдуму не буде, ми просто звернемося до Путіна, щоб він вирішив долю Херсонської області. А головне тут те, що... Ах, яка шкода, просто зараз відвалився зі зв'язку Олег Батурін, журналіст, який нещодавно покинув Херсон, йому вдалося перейти на контрольовану українську територію, і зараз він був у нас на зв'язку.